От і пролунав дзвінок знань, а це означає, розпочався новий навчальний рік. Шкільним подвір'ям впевнено крокують першачки. Учитися, писати, малювати. І ще буду слухатись. Бо в школу мені там вчитись. Вперше ступили на шкільне подвір'я, познайомились з вчителями, однокласниками, а також стали першими, хто розпочне навчання за новими освітніми стандартами. Ми хочемо перейти від школи знань до школи компетентностей. Це не означає, що в школі компетентності пропадуть знання. Знання зараз накопичуються з драматичною швидкістю. Діти вже не йдуть в школу за знаннями. Для цього є інтернет, дуже багато різних ресурсів. Їх треба навчити, як ці знання використовувати. Нова українська школа вчить школярів застосовувати знання у повсякденному житті. Основні відмінності – це уроки без парт, подекуди навіть на вулиці. Перший рік діти не отримуватимуть домашнього завдання, оцінок. До старту реформи в Україні почали готувати ще торік. Був прийнятий новий закон про освіту. Запровадили нові підходи у пілотних школах у низці регіонів. На Закарпатті таких класів було 8. Один з них – в Ужгородській ЗОШ номер 8. Це Настя. Вона якраз навчалась у експериментальному класі. Дуже подобається вчитися у цій школі, тому що тут весело. Завдяки цій школі навчилася писати, читати, малювати красиво. Валентина Мацак навчає дітей 26 років. Вона одна з тих вчителів, які пройшли відповідні навчання, підготовку. Запевняє, знання дітей з класу нової української школи нічим не відрізняються від знань інших. Єдина різниця – її учні чекають початок уроків з нетерпінням. Діти бажають йти до школи. Дітям цікаво. Можу сказати, що кардинальної відмінності в знаннях немає. Діти мали той же рівень знань, ми могли порівняти, бо у нас є 3 класи, які вчилися за старою програмою. З цього року за новою системою навчатимуться всі. Відтак вчителі пройшли відповідні курси. У квітні уряд виділив регіонам цільову освітню субвенцію для закупівлі навчального обладнання, меблів, комп'ютерів. Однак і досі не спромоглися видати нових підручників. Міністр освіти на останньому зібранні серпневої конференції в Києві запевнила усю Україну, що підручники для першокласників будуть надіслані упродовж вересня. Цьогоріч ми маємо отримати підручники, нові повністю підручники для перших класів, п'ятих класів і десятих класів. Головна освітянка області каже, підручники вчителі мають у електронних варіантах, а немає їх досі, бо в міністерстві не встигли надрукувати. Та вчителі початкових класів, яким довелося освоювати нові знання, відтак звикати до нового навчального процесу, кажуть, впораються. 39 років, але у душі молода. Хочу бути. Ну, не можу сказати, що все. Кажу, мені багато чого нового, так як для моїх учнів. Буду вчитися разом з ними. Але надіюся на все цікаве, добре. Хочу гарного майбутнього для маленьких. Загалом більше 18 тисяч першачків навчатимуться по-новому та здобуватимуть освіту протягом 12 років. В області понад 1000 вчителів, які пройшли відповідне навчання. Сподіваються на позитив, а от думки батьків з цього приводу різняться. Я думаю, що це не дуже. Ну, казали, що уровень у дітей був одинаковий, як в таких дітей, так і в таких. Будемо бачити, як буде далі. Думаю, що буде краще. Думаю, що чого боятися. Да? Тобто зміни, напевно, це завжди до кращого. Одна концепція нової української школи – не єдина зміна, що чекає школи в рамках реформи. Фактично, школи отримали автономію. Самі керівники закладів будуть керувати коштами. Вчителям доведеться частіше підвищувати кваліфікацію. Обіцяли підняття заробітної плати. Минулоріч урядовці обіцяли і суттєве підвищення заробітних плат вчителям. То скажіть, яка зарплата сьогодні у вчителя? Справа в тому, що не тільки обіцяли, а воно так і сталося. Дійсно, заробітна плата упродовж останніх півтора заробітна плата педагогічних працівників упродовж останніх півтора року підвищувалася декілька разів. Тобто, але на самому початку ця заробітна плата була занадто низькою. І це підвищення, яке здійснилося, ви ж знаєте, що Кабінет міністрів оприлюднює ці цифри і кажуть, підвищено заробітну плату на 50%, на 70%. А в результаті це, я вважаю, не така висока заробітна плата для вчителя. Пані Ганно, а що таке інклюзивна освіта? На державному рівні стверджується, що будь-яка дитина з особливими освітніми потребами вона зобов'язана навчатися
у звичайних закладах загальної середньої освіти за місцем проживання. В зв'язку з цим на державному рівні і була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язувала усі органи управління освіти створити на місцях інклюзивно-ресурсні центри. Цю роботу ми розпочали у серпні минулого року. Спочатку ця робота носила юридично-правовий характер, тобто розроблення на державному рівні положення про інклюзивно-ресурсний центр, вимоги до штатних розписів, до педагогічних працівників. І у законі ця норма вже була закріплена, що до 1 вересня 2018 року у всіх органах управління освітою мають бути створені інклюзивно-ресурсні центри. Мені приємно констатувати, що станом на сьогодні із запланованих 18 інклюзивно-ресурсних центрів 13 уже відкрито і успішно функціонують. Крім закладів загальної середньої освіти в області, також функціонують заклади професійно-технічної, вищої освіти. Скажіть, будь ласка, чи якісь зміни відбулися у цих навчальних закладах? Ліля Михайлівна Гриневич на останньому зібранні запевнила нас, що вони подали законопроект, щоб всі заклади професійної освіти фінансувалися з обласного бюджету. Так це буде чи ні, побачимо. Володимир Смоланка, ректор УЖНУ, каже, зміни у рамках реформи торкнулись і вишів. Ще кілька років тому вищі навчальні заклади отримали більшу самостійність, а цьогоріч чекають змін, зокрема, у вступній кампанії. Уже 2 роки поспіль, а в цьому році все ширше і ширше, і практично вже всі спеціальності виходять на весь конкурс і являються широким. Тобто держава замовляє певну кількість місць, університети показують певну кількість, максимальні свої обсяги, які вони можуть підготувати студентів, спираючись на дані минулого року в основному, в залежності від того, чи були заповнені, чи не були заповнені місця державного замовлення, що має величезне значення. І відповідно проводиться широкий конкурс між всіми закладами вищої освіти. Відповідно, місця отримують ті університети, куди подають документи сильні вступники. Тож варто сподіватися, що всі зміни згідно реформи будуть тільки на краще. Випускники Закарпаття перестануть займати останні місця по кількості балів, отриманих за ЗНО. А нова українська школа без перебільшень допоможе учням здобувати знання з задоволенням. Ну і всім учасникам навчального процесу бажаємо, хай 1 вересня несе добрий настрій у кожну школу, клас та родину. У школі в нас цікають жуті тиранкові ігри та змагання і уроки чудові.